Великобританія розпочала перемовини з Україною про продаж летальної зброї. Як повідомляє сайт Мілітарний, Великобританія планує продавати Україні ракети «Земля-Земля», «Повітря-Земля». Ну, на сайті Мілітарний про це пишуть. Сайт Мілітарний пише: Велика Британія веде переговори з Україною про продаж ракет класу «Земля» та «Повітря-Земля» для озброєння українських патрульних катерів та бойових літаків. Ракети, які пропонує Великобританія, називаються ракети Брідстона. Ці ракети – високоточні ракети, які здатні вражати цілі з надзвичайною точністю. Як я зрозумів, Великобританія нам пропонує ракети, ну, ракети, високоточні ракети, які можуть поражати цілі на воді, вони можуть поражати цілі на землі, вони можуть поражати цілі з неба на землю. Тобто встановлені такі ракети можуть бути на літаках, і з літака вона з високою точністю поражає ціль на землі. Тобто, ну, такого типу ракети можуть бути встановлені на таких катерах, як Старобільськ, ну, який нам передали Сполучені Штати Америки, і посилити, наприклад, цінність самого такого, ну, катера Старобільськ, зробити його більш боєздатним катером. Тобто така штука, такі штуки нам пропонує Великобританія.